Від 1 липня матеріальна допомога при народженні дитини стає однаковою для всіх. Незалежно від того, перше, друге чи третє маля з'явилось в сім'ї, розмір виплат становитиме 41 280 гривень. Раніше на третю дитину держава виділяла більше 120 тисяч, на другу – понад 60. Як сприймають таку новацію мами, розпитувала Лариса Бондар. Світлана на 9-му місяці вагітності. Очікує на народження сина. Він стане другою дитиною сім'ї. Лікарі прогнозують, маля з'явиться на світ до кінця червня. Кажуть, що недільки дві. Я дуже хочу вспіти до 1 липня. Датою народження малюка Світлана переймається неспроста. Хвилюватися жінку змусило рішення Кабміну. Ним з 1 липня змінили розміри допомоги при народженні дітей. Для перевістка сім'ї вони зростуть на 10 тисяч, а для другої, третьої та наступних суттєво зменшаться – до 40 тисяч гривень замість 60. Світлана каже, другу дитину планували народжувати не заради грошей, але зайвої копійки не буває. Я розумію, що зараз стан держави такий, що намагаються скоротити ці розтрати максимально, скоротити. Але мені здається, що не на дітях потрібно економити. Виплати допомоги по народженню проводитимуть в кілька етапів. Спочатку 10 320 гривень одноразово, решту по 860 гривень на місяць впродовж 3 років. Ми об'єднали два види допомоги – це допомога до принародження дитини і допомога до 3-річного віку. І на сьогоднішній день, станом на 1 липня 2014 року, буде вже фіксована сума – це 41 280 гривень буде виплачуватися тим, хто народив дитину. Державі, звісно, спасибі, каже Наталя. Жінка теж при надії. Але тим, хто наважується народжувати дітей, радить розраховувати лише на себе. Коли плануєш дитину, то це вже лягають обов'язки на самих батьків. Буде допомога – добре, бо якби це суттєва матеріальна підмога. Якщо ні, значить будемо обоє працювати. Солідарна з Наталею і мати двох малюків Ірина. Її молодшому Сашкові майже 8 місяців. Каже, на другу дитину витрачає менше. Візок, ліжечко і речі збереглися від старшого сина. Державної виплати вистачає хіба що на підгузники. Дитину за ці гроші і не прогодуєш, і гігієнічні засоби також неможливо забезпечити на ці гроші. Але якщо в порівнянні зі старшим сином, якого я народила в 2004 році, взагалі не було ніякої допомоги. Тобто я отримувала 40 гривень чи 45, точно не пам'ятаю, щомісячно на дитину. То 980 – це не так вже й погано. Але так міркують не всі. Жінки, у яких по троє дітей, кажуть, коли мама не працює, гроші доводиться розподіляти на всіх малюків. Щоправда, до нововведення уряду ставляться із розумінням. Сподіваються, як в країні все стане до ладу, рішення про підтримку родин переглянуть. Лариса Бондар, Вадим Інжиєвський, Олег Літвінцев. Новини телеканал «Віта».